І до новин з передової. Сьогодні там було 5 ворожих обстрілів і майже всі з використанням важкої зброї. Найгарячіше нині біля Гнутового, Талаківки, Мар'їнки і Зайцевого. На провокації наші війська дали адекватну відповідь. На щастя, втрат немає. Останні новини з околиць Мар'їнки у репортажі Володимира Михайлова. Білий день – не привід для безпеки. Пригнувшись підтюпцем, та краще діставати з позиції під Мар'їнкою. Щоб безпечно, треба відстань триматися метрів 10-15 друг від друга. А чому? Тому що прострелюєте, якщо будете йти толпою, то всі попадете під ворожий вогонь. Стрілецька зброя, ДШК, снайпера роботи. Нещодавно кілька сотень метрів сірої зони під Донецьком знову стали синьо-жовтими. Та за кожним метром звільненої землі стоїть багатогодинна робота саперів, інженерів, зв'язківців. Тут у нас було противотанкове міни, поле, звичайно, був пророблений прохід в ньому. І, відповідно, були виявлені протипіхотні міни, МОН-50, 90, 200. Усі знайдені боєприпаси російського виробництва. Міна ПМН-2, вона розрахована для того, щоб нанести незначне ушкодження військовослужбовцю. Для чого це робиться? Перш за все, це такий стратегічний ход для того, щоб не знищити військовослужбовця, а зробити його, яка 300-тим. Для чого це? Це робиться для того, що якщо на полі бою з'являється 300-й, то відповідно коло нього йде скупчення, як мінімум ще 2 військовослужбовці. Та що ближче до ворога, то більше провокацій, як цієї ночі. Провокації вчора, мабуть, напились трохи, тут кричали хлопці, дразнили дуже сильно півночі. Потім обстріл влаштували. Ну так, все як стандартно. Вдень також не тихо, земля гуде, ніби землетрус. Буває, прилітають і міни 82-гі, і РПГ-шні заряди. Це що? Ну, це десь міна прилетіла. Таке буває. Це одиночний постріл просто, Це одиночний. Міна могла прилетіти просто перекручена на РПГ, це практикується вже давно. Тобто, що мінометом не таскатися, вони собі накрутили його і досилають з РПГ. Армійці пояснюють, з такого озброєння бойовики гадять не прицілюючись, через що часто влучають в оселі місцевих. Міною дуже важко влучити з РПГ, тому що це нестандартний боєприпас, він важкий і виважити точно без приціла, без устаткування неможливо. Та зі стрілецької зброї вже гадять не навмання. Свист кулі над головами – ознака прицільного вогню. Вітя, виводь їх звідси, бо зараз, якщо вони підствольниками накриють, ми звідси не вийдемо. Виходьте на присядку. Одиночний мінометний постріл, снайпери, стрілецька зброя. Попри білий день, різноманіття калібрів, з яких бойовики гатять по Мар'їнці, вражає. Володимир Михайлов, Роман Щербаков, Микола Беназаров. Факти ICTV.